представленої Львові, чи найбільш у яких є 8, а також розповісти про більш спеціалізовані навчання. Це є різноманітні духовні навчання, підвищення свого християнського рівня чи релігійного рівня, чого в ширшому контексті. Дуже це те, що людина робить особисто для себе, щоб підняти свою мову, навіть суспільну цінність, щоб збагатитися зовнішньо і внутрішньо. Також є певне навчання, виховання, навчання, яке допомагає людині краще співдіяти з довкіллям. І, зокрема, з довкіллям природним. Це може бути навчання тієї ж освоєння принципів екологічної етики. І багато різних речей, як людина повинна поводитися в суспільстві. Тобто, чим вона може бути собі і стати кращою, здобути новий факт і цим заробляти собі на життя. І третій напрям – це є, так мовити, освіта для душі. Це є різноманітні копії, лекції, пізнавальні. Воно, що перед ними усіма буде блаженніший Любомир Гузак, архієпископ Емерита ГКЦ, попередній глава і отець Української Католицької Церкви. Аня, ми хотіли б почути вашу думку, як Церква сьогодні бачить свою місію стосовно освіти дорослих. Шановна громада, зібрана тут на чудову важливу нагоду цього круглого стола, присвяченому релігійному вихованні, як я ще вчора правильно зрозумів, дорослих. Я дуже дякую за запрошення бути з вами тут. Сестра не згадала, ніхто ще не згадав, що там на кінці після трьох питань має бути ще четверте, а саме чи я, а я знаю, що не такий молоденький, чи я все ще вчуся. Я хочу вам сказати, що я одна з причин, чому я прийшов сюди, було, щоб вчитися від вас. Так що, так, я відразу кажу, починаючи з кінця, що я не перестаю вчитися. Але, починаючи від того питання, яке сестра поставила. Бачите, досвід церкви такий, що от дитина вже має 6-7-8 років, перші роки в школі, народній школі, і тоді чи вчителі, чи катехети, чи духовники приготовляють дитину до першого так званого торжественного приймання святих тайн, сповіді святого причастя. То є дитина, як то кажуть, а тепер дитина вивчає катехізм. Значить, і головні правди віри пояснюються дитині, щоб вона могла належно прийняти ті святі тайни, ну і взагалі мала якесь поняття про святу віру. Психічно. І мусять. Я б сказав так. Все сторонньо допомагати членам своєї спільноти підтримувати свій духовний розвиток не тільки під оглядом знання, бо знання – це є тільки, так би сказати, частина, можна бути дуже вченим і грішним. Одним словом, дуже багато знати,
дуже багато вміти пояснити, але нічого з того, чого не робити, можна сказати свого рода. Ну, це можливе, але воно якось, я б сказав, противоріче. Отже, думаю, що церква завжди старалася і буде, бо це її завдання, яке сам Ісус Христос дав, і навчати, отже, все, що Ісус заповідав. Отже, тому ми як катехетична комісія, тобто наше завдання допомагати нашій церкві всюди, і в Україні, під нашими, чувати для релігійним катехетичним навчанням. Для цього створюються певні програми, підручники, педагогічний інститут у Київському католицькому університеті, де старається теж поставити науковий рівень, практичний.